В Україні погано утримують культурні об'єкти та мало дбають про їхнє збереження. Про незадовільну динаміку говорила у Житомирі заступник міністра культури під час семінару. Зібралися місцеві архітектори, краєзнавці та представники Міністерства культури. Йшлося, зокрема, про значення правильного оформлення, історико-архітектурних опорних планів та набір фахової команди при плануванні забудов. Головне – не нашкодити культурним пам'яткам. Якщо до нас приходить історико-архітектурний опорний план, в якому немає жодних режимів, ми такий одразу повертаємо, тому що немає сенсу затверджувати такий документ, який просто описує історію місця, не визначаючи ніякі обмеження, які б дозволили зробити висновок про те, що можна чи не можна робити на конкретній території. Коли орган місцевого самоврядування формує технічне завдання на розробку опорного плану, він має для себе думати, для чого він це робить. Якщо це просто для того, щоб завтра життя в нас знов-таки відтворилося і воно почало відбуватися, це одна історія. Якщо ми говоримо про те, що це має бути дійсно дієвим документом для врахування його при видачі містобудівних умов та обмежень, та взагалі при освоєнні територій, і саме головне, для розвитку, тоді я би пропонував місцевим громадам проводити рекрутинг таких організацій, які вміють і можуть це робити. Брати навіть у нас на сайтах Міністерства культури України розміщені протоколи науково-методичних рад, які, розглядаючи історико-архітектурні опорні плани, відзначають якість цих історико-архітектурних опорних планів. Аби зберегти, слід належним чином облікувати. Державний реєстр нерухомих пам'яток України має діяти, наголосила заступниця міністра культури. Каже, не слід цуратися і стягнень за порушення. Так, на прикладі Житомирської області ми можемо побачити, яка динаміка, наприклад, включення пам'яток до реєстру. Ми маємо значну кількість пам'яток, які перебувають під охороною, але лише невеликий відсоток, 1% з них включений до Державного реєстру нерухомих пам'яток України, що свідчить про те, що ми не можемо належним чином зберігати те, що ми не включаємо під охорону або не обліковуємо як те, що підлягає охороні. Очевидно, що законодавчі зміни так само назріли, але сьогоднішнє законодавство передбачає значну кількість механізмів, якими, на превеликий жаль, місцеві органи влади та органи місцевого самоврядування не користуються в повній мірі. Пропозиції до наповнення цього реєстру вносять власне місцеві органи охорони культурної спадщини. Наша найперша мета – це формування реєстру, наповнення реєстру, ну і, звичайно, вчинення активних дій, спрямований на захист та презентацію нашої культурної спадщини. Вони часто використовують механізми, які визначені законодавством, в тому числі механізм приписів та накладення фінансових санкцій до порушників пам'ятко-охоронного законодавства. Агітуємо місцеві органи влади активніше користуватися своїми повноваженнями, активніше притягати до відповідальності порушників, тому що зупинити правопорушення можна тільки тоді, коли кожен буде знати, що він несе відповідальність за порушення закону. Ніна Томчук, Віталій Савін, телеканал СК1.